Hello, Moto. Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і я дуже сильно ускладнив собі життя декілька місяців назад, коли заради цікавості зробив відеопорівняння смартфона Motorola та мого особистого Redmi. Це одночасно і ускладнило мені життя, і ускладнило огляд Motorola Edge 50 Neo. Чому? Тому що довгий час я обмежував свій свідомий вибір смартфонів оболонками, які мали певні фішки, які мені були виключно зручними. І ці фішки були виключно у досить проблемних китайських версій Vivo та IQ. Потім більша частина фішок з'явилась на пристроях зі свіжим Android, про що я взнав з порівняння Moto і Redmi. Ну а потім я взяв до рук Motorola Edge 50 Neo і зрозумів, що Android 14 вивозить. А те, що не вивозить, компенсується апаратно безпосередньо смартфоном. Тобто я вже не можу оглядати цей пристрій в стилі «він прикольний, комусь крутий, але мені не підходить». Тобто сталося страшне. Я ним зацікавився особисто. Вартість цієї моделі в золотому кольорі латте або піч в деяких магазинах в версії 8256 складає 16 500 гривень. Це на момент написання сценарію рівно 400 баксів або 360 євро. Існують також версії в інших кольорах – Nautical Blue, сірому Grisaille та бордовому Punchana. Так, це кольори Pantone, тому і назви такі розумні. Є також версія 12512. Вона коштує майже рівно 20 тисяч, а може і рівно, я не пам'ятаю. У комплекті до смартфона в коробці з помітно переробленого картону йде лише чохол з помітно переробленого пластику та якісний чорний кабель Type-C в Type-C. І єдине, чого мені не вистачає, це захисне скло. Воно не наклеєно з коробки і в коробці відсутнє, а дисплей тут з відносно застарілим Corning Gorilla Glass 3. Так економія. І так вона виправдана. Зокрема, дизайном. Мені безмежно повезло отримати Edge 50 Neo саме в золоті. Я не знаю, як виглядають інші кольори, але варіант латте виглядає разів у 5 дорожче, ніж повинен. Він виглядає як коштовність. І не лише завдяки глянцевому металу під золото на досить пласких торцях. І не лише завдяки ультраприємній текстурі під шкіру, яка вже стала легендарною для серії. І навіть не тому, що бірка Pantone – це не стікер, а частина корпусу. А модулі камер із заокругленими торцями. Смартфон симетричний спереду. Майже симетричний. Йому б дуже сильно личила підекранна камера, хоча б якась. Бо з нею він би був взагалі на смартфони схожий. У гарному розумінні слова. Метал на торцях майже однаковий по товщині з чорною рамкою навколо дисплея і завдяки якості 120-герцової Full HD Plus PLED панелі, як я і казав, фронтально смартфон виглядає кратно дорожче своєї ціни. І точно дорожче за мій поточний. Додайте сюди компактну діагональ 6,4 дюйма і отримаєте відчуття, якого я особисто раніше не помічав. Та й навіть ергономіка тут не від лукавого, кнопки живлення і гучності з одного боку. І єдине, що поганого можу сказати про дизайн, це люфт кнопок. Але дивно те, наскільки він помітний і однаковий на обох кнопках. Таке відчуття, що його зробили таким спеціально. Перефразуючи філософію батька сучасного дизайну комп'ютерів Чарльза Харвуда, не може чогось позбавитись, зроби його прикрасою. Далі я коротко розповім про найважливіші технічні характеристики, і потім ми поговоримо про Android 14 із присмаком Moto. Тут система на чіпі MediaTek Dimensity 7300, яка набирає 667 тисяч балів в AnTuTu, тобто будь-яка гра йде без проблем. Розширення ОЗП загалом можливе до 8 ГБ, але по стандарту йде обмеження керуванням штучним інтелектом. Оскільки пам'ять йде формату UMCP, внутрішній накопичувач тут гарантовано UFS 3.1. Wi-Fi тут версії 6E, тобто з підтримкою 6 ГГц і 40 МБ на секунду на завантаження Genshin Impact через роутер Asus AXE 7800 я отримував спокійно. Bluetooth 5.3 з підтримкою LDAC, але без LHDC. Мікрофонів 2, динаміків 2, стереозвук Dolby Atmos на місці.
сканер відбитків під екран, є підтримка NFC, захист корпусу не лише IP68, але і MIL-STD 810H, і підтримка microSD, як не дивно, відсутня. Як і підтримка двох фізичних SIM, є лише eSIM і nanoSIM. Окремий уклін за камери. Починаючи з підписаної фокусної відстані у повноформатному еквіваленті, я таке бачу вперше і хотів би бачити дублювання інформації безпосередньо в програмі камери, але все рівно дякую. Якість камер чудова. Модулів 3. Основний 50-мегапіксельний. Цікавий крутелезним сенсором Sony Lithia LYT-700C з дуже просунутою технологією бінінгу пікселів. Плюс оптична стабілізація. Є також трикратний оптичний зум на 10 мегапікселів і макроширик на 13. Фронталка 32 мегапікселя. Зйомка відео 4К30 на всі модулі. Є також портретний режим і купа інших. Камера також має декілька фішок штучного інтелекту. Куди ж без нього? Автономність тут середня. Оскільки смартфон компактний, акумулятор всередині всього 4310 мАч. І він забезпечує десь 9-10 годин після Mark Battery Test на половині яскравості. Хоча дисплей тут сам по собі яскравий. До 3000 ніт в режимі HDR. І зарядка є і дротова до 68 Вт, і бездротова до 15 Вт. Що окремо круто. Тепер. Чому оболонка тут настільки важлива? Тому що, коли я дістав смартфон із коробки і почав його налаштовувати, в певний момент Edge 50 Neo спитав у мене, що я хочу. Жести? Або кнопки внизу. Цього не повинно бути, бо чистий Android не поважає кнопки. І взагалі він обмежений настільки, що навіть Linus у відео про власне максимально чистий Android від Google ледь дахом не поїхав, намагаючись використати свіжий піксель. Чистий Android з часом деградує. Не він один. One UI після версії 2.0 втратила дуже важливі функції інтерфейсу. Але то Samsung. А це Google. Їм по-хорошому має бути за таке соромно, але я розумію, що відсутність кнопок по стандарту, хоч їх можна повернути костилями, це частина філософії. Google вирішує за вас. Йому знати краще. Я не згоден. Тому піксель не для мене. І тут, вибачте за мою французьку, на сцену на рожевому Rolls-Royce заїжджає Motorola і каже, неси в компот, там повар ноги миє. Ось до. Кнопки. Так, раніше у нас їх не було, як у пікселі. Так, винуваті, повірили Гуглу. Виправляємось. І це деталь, яка дозволяє мені не лякатись і рекомендувати вам чистий Android 14 від Motorola. Філософія нам знати краще тут відсутня. Я не відчуваю підвоху, як після презентації Apple, яка додала кнопку паузи в камеру iOS 18. Бо кнопка паузи в камері до цього була відсутня. І якщо не було її, то чого ще в iOS досі немає? Кнопки перезавантаження? Тобто як це немає? Коротше. Я починаю вірити в те, що нарешті мені навіть костилі не треба буде використовувати, щоб довести Android до адекватного стану. Бо він із коробки може бути чудовий. На відміну від, наприклад, HyperOS. Тому Edge 50 Neo від Motorola може бути не найпотужнішим, не найпрестижнішим, не найкращим смартфоном у світі, який робить все одразу. Але він зручний. Смартфоном приємно користуватись. Його приємно тримати в руках, приємно робити свайпи, кнопка налаштування. Внизу, там, де їй і місце. Є підтримка Moto Now з купою фішок, про які я вже розповідав. Посилання буде в описі під відео. І смартфон швидкий. Не тільки апаратно, але й програмно. Тут немає таймінгу анімації, тобто ви можете активувати наступну до того, як закінчилась попередня. Це одна з причин, чому я абсолютно ненавиджу HyperOS. Плюс жести. Жубаний рух для ліхтарика, швидкий доступ до камери поворотом зап'ястя, плюс постукування по центру позаду, яке налаштовується. Так від Google залишилось лахміття. Чому в програмі камери немає професійного режиму відеозйомки? Не фото, саме відео. Я не знаю. Чому досі немає адекватного менеджера робочого столу? Теж не знаю. Також я помітив
4 попередньо встановлені гри. Тобто у Motorola з'явилась блутварь. Видалити її можна без проблем, але лише по черзі, бо нормального менеджера робочого столу у смартфона немає. Підсумки наступні. Motorola Edge 50 Neo – це найкращий компактний смартфон, який я тримав у руках. Будь у мене вибір, я б хоч зараз ось так обміняв його в версії 12512 на мій поточний. І це заслуга не лише апаратної складової. Motorola зрозуміла, що філософія Google тягне її за шморгом на дно і пішла проти. І я гарантую, що завдяки цьому значно більша кількість людей з задоволенням скажуть «Hello, Moto!» своєму новому смартфону. І я дуже сподіваюся, що серед них скоро буду і я. І на цьому в мене, мабуть, все. А у коментарях напишіть, що саме зупиняє вас від купівлі Motorola, нових смартфонів Motorola. Чим інші смартфони вас чіпляють? Чи ви боїтесь більш-менш чистого Android? Чи ви думаєте, що Motorola оверпрайснута? Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом вважаю величезну дякую київському магазину Sodomag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MK600, а також київському магазину мотостафи компанії Goods & Moza за надання мені стабілізатор для камер Moza R2S. За вас тим часом подобайте, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе та бувайте здорові!